Всім привіт, пані та панове! Давно ми з вами не розмовляли тет на тет, катет на катет, тангенс на тангенс. Щось мене трошки не туди занесло. Я вирішив з вами сьогодні поговорити про доволі важливу тему, яка пов'язана з недавньою дискусією на просторах українського гімдеву. Ну, як недавньо, вона почалася у листопаді 23-го року і вже після цього моменту пройшло десь півтора місяці, а мої кучеряві руки тільки зараз до неї дійшли. Цю дискусію породив анонс гри про Голодомор від команди Stellarium – Famine Wake. Та анонс був настільки непоганий, що не лише розпочав безліч обговорень в українському сегменті інтернету, а й великий підпал дупи у розпропагандистів. Він був настільки великий, що ми з хлопаками досі його використовуємо для приготування їжі. Ге, народу, хтось хоче смажений зефір? О, я хочу. Чудово, тільки у мене його немає. А навіщо ти тоді його пропонували, якщо у тебе його немає? Я думав, хтось із вас піде в магазин та купить його. А, ну ні, якось тільки туди йти. А що у нас ще є? Смажений хліб. Тільки вогонь на дупи відтязі настільки сильний, що перетворює хліб відразу в вугілля. Мій улюблений, давай сюди. Так ось. На смак дійсно як вугілля. Так ось на анонс цієї гри породив наступні дискусії. Чому ігророби паразитують на моторошній для нашого народу темі? Та чи можна створити ігри на цю та схожі за характером теми? І зазвичай такі питання прилітають від людей, які асоціюють відеоігри лише з розвагами, та не розуміють, що ігри стали чимось більше, ніж платформерна сіра чи шутер а-ля Дума. Так що сьогодні ми з вами поговоримо про відеоігри як новий вид мистецтва, що представляє для себе не лише розваги, а й здатен піднімати важкі теми. Мене звуть Мерфіс, а це канал Проект Нового Покоління, та ну ми пірнемо у світ ігор. А перед початком відео, як завжди, хочу попередити, що все, що я скажу у цьому відео, є лише моєю власною думкою. Якщо ви з нею не погоджуєтеся, або у вас є інша думка, то я завжди радий вас бачити в коментарях, щоб прочитати, про що ви це все думаєте. Почнімо з невеликого екскурсу в історію відеоігор. Ось так виглядала перша у світі відеогра Space War. Да. А ось так виглядав комп'ютер, на якому гра запускалася. Ця річ виглядає так, ніби та після своєї збірки вона забирала душу інженера і вже потім на ній працювала. Далі технології почали поліпшуватися. З'явилося перше покоління консолей, ігри вже на які виглядали краще, ніж Space War. Але не той все ще рівень, щоб створювати щось серйозне. Ну ви тільки погляньте на ось це все. У деяких іграх в комплектах навіть йшли зображення, які клеїлися на телевізор і по суті виконували роль графіки у грі. Якщо брати сектор настільних комп'ютерів, то там теж почали з'являтися свої проєкти, але були нюанси щодо їх запуску. Щоб пограти та гру, треба було мати код і точно її переписати на своєму настільному комп'ютері, який на той час був не у всіх. А це вже звучить як рівень для лютих гіків, що можуть написати собі на асемблері друзів, бо інших у них з такими знаннями просто не буде. Я знаю людину, яка дуже схожа на цих гіків, і зараз вона стоїть переді мною. Я-то зараз стою, а хтось з такими асоціаціями зараз без ног лишиться. Більш-менш знайомі нам ігри почали виходити у 80-х роках, тобто коли з'явилося третє покоління консолей. А ось ігри, у яких був присутній сюжет, з'явилися на кінці 80-х, на початку 90-х, тобто відносно взагалі недавно. Майже 30 років тому, тоді як сама індустрія народилася 60 років назад. Мерфіс, нащо нам цей урок історії? Ти можеш вже сказати більш точно, що ти хочеш нам сказати? А це я веду до того, що якщо б ви підписалися та поставили вподобайку, то на такі уроки історії виділалося б окремі відео, і мені не доводилось б йти в ескурс. Тому якщо ти хочеш побачити окрему історію відеоігр, то підпишися на мій канал, і тоді, можливо, рано чи пізно воно колись вийде. Щось я трохи відволікся. Я веду до того, що довгий час через недорозвиненість технологій відеоігр носили виключно або більшою мірою розважальний характер. І не могли розповісти якусь історію, яка би вразила гравця. Та давайте будемо чесними, навіть коли з'явилася можливість додавати нормальний сюжет у ігри, він був більш додатковим елементом, який за бажанням можна було б прибрати і залишити лише основний геймплей. А як розумієте, без сюжету зробити гру, над якою будуть замислюватися, доволі складно. Ні, звісно, все ще існують візуальні образи, музика, але через них подавати якусь історію складніше, ніж просто написати текст і напряму показувати це людям, тим паче у ті часи. І який же ми маємо результат? Більшу частину історії відеоігри асоціювали саме з розвагами і нанесли щось серйозне у мас. По суті, тільки недавно почали з'являтися ігри, в яких почали додавати доволі важкі та серйозні
теми. Це стало можливим завдяки декількох факторів. Перше – це розвиток технологій. Друге – це поява у людей пристроїв, на яких можна запускати ігри. Та третє – сама технологія розробки ігор стала легшою для навчання, що знизило поріг входження у гімдев-спільноту. А це, у свою чергу, дозволяє до неї вступити тих людей, які хочуть розповісти свою історію шляхом взаємодії гравця з навколишнім середовищем гри, що дозволяє краще сприйняти історію. Наприклад, якщо порівняти такі проєкти як Half-Life, Doom та Diablo, які вийшли у 90-х, то вони більше вабили гравців унікальними механіками та геймплейними особливостями. Тоді як Undertale, Amore, OneShot, які вийшли зовсім недавно, цікавлять своєю історією. Звісно, в останніх іграх, що я назвав, теж є прикольні механіки, але вони не відіграють вирішальної ролі для сприйняття гри. Скоріше, вони слугують як допоміжний інструмент для кращого занурення у сюжет. Відеоігри нарешті стали мистецтвом, здатним, як і фільми, книги, музика, картини, театри, розповісти свою історію, яка здатна зачепити людей та підняти важливі для суспільства питання. Та по суті, відеоігри стали новим еволюційним етапом розвитку мистецтва, який здатен глибше понирити у свій світ завдяки інтерактиву з гравцем. Саме тому можливі такі проєкти, як This War of Mine, Valiant Hearts, Amore, Famine Way, бо відеоігри стали тим жанром, який дозволяє ширше розкрити історію цих ігор. Не погоджуєтесь зі мною? Добре, тоді ось вам приклад. The Last of Us. Як пам'ятаєте, існує як гра, так і серіал по цьому всесвіту. Оригінальна гра та серіал непогані. Тільки ось гра занурює в атмосферу гри значно краще, дозволяючи досліджувати світ, дізнавшись історію певних груп людей, читаючи записки, або через візуал зрозуміти долю якогось покинутого міста. Тим часом серіал дозволяє нам побачити лише основну історію, та якби ми сильно не хотіли, ми не зможемо дізнатися історію людей, які, наприклад, жили у якомусь покинутому будинку. Це придає іграм більшого реалізму та надає гравцеві відчуття, що вони самі стали частиною світу гри. А перед тим, як продовжити, я хочу сказати дякую усім, хто підтримав мене на Buy Me a Coffee. А особливо я хочу подякувати тим, хто оформив підписочку, а саме Онібаку та Лисенятку Вподобайку. Дякую, дуже вам дякую. Якщо б не ви, я проводив би свою душу ось цій машині. А якщо ви теж хочете підтримати мене, нашу команду, наш проєкт, який ми зараз розробляємо, то у описі залишу посилання на мою чашку кави та на дяку. А ті, хто оформив підписочку на Buy Me a Coffee, зможуть отримувати тестові білди нашої гри, яку ми зараз розробляємо. Але пам'ятайте, що поки йде війна, першочергово треба підтримувати ЗСУ, а вже потім ви можете згадати і про нас. На цьому хвилинка вдячності закінчилася, перейдемо далі до відео. Але чому люди реагують так, ніби коли хтось хоче на серйозну тему створити гру, треба відразу записувати їх у єретики, яких треба спалити, бо інакше баланс моралі остаточно повернеться у сторону зла, сотони та NPC-блогерів. Тут я бачу декілька видів людей, що так думають. Перший тип – це люди, які зовсім ніколи не грали в ігри, і у них розуміння ігри – це щось зв'язане лише з розвагами. Другий тип – це люди, які у приблизно 80-90-х грали у ігри, а потім вони виросли та пристали у них грати. У таких людей розуміння ігр залишились у тих самих часах, коли ігри були лише розвагами, та вони не знають, що зараз відбувається у сфері ігропрому. Третій тип – це люди, які теж грали ігри у дитинстві, але вже у більш новітній час, та через якісь причини теж перестали грати у ігри. Це такий же приблизний тип, як і другий, тільки у них розуміння ігор більш ширше, але при цьому їх знання про ігри знаходиться на поверхні, та зазвичай вони знають або грали в деякі ігри нульових. Четвертий тип, мій улюблений, це люди, які грають лише в онлайн-ігри по типу КС, Дота, танки або інші подібні ігри. Для цих людей ігри лише слугують як місце, де вони можуть відпочити або зняти за день напругу, та скоріш за усього у сюжетних іграх вони не грали. Та останній п'ятий тип – це люди, які грають в ігри, але не заходять на сегмент інді. Тобто вони грають лише хайпові тріплейні проєкти. Не скажу, що це погано, бо це набагато краще, ніж наступні чотири типи, та і існують тріплейні ігри з глибоким сюжетом. Але просто в інді-сегменті їх куди більше. Та інді-розробники є більш вільними творцями, ніж ті, хто працює над тріплейними проєктами. І тому у них творчі свободи трохи більше. Саме через те, що у цих людей є лише представлення про ігри у якості розваги, вони і тригеряться, коли створюють ігри про серйозні теми. Для них навіть гра про Голодомор буде виглядати як те, що люди будуть отримувати задоволення, як від приводу якоїсь комедії, бо це розвага. Вони можуть це називати хайпом на крові, паразитуванням, розпропагандою на правду,
направлена на дискредитацію жахливої для українського народу події, щоб потім звинуватити розробників у нелюдських діяннях, не розуміючи, що ігри давно перестали бути лише способом розважитися. Тепер це ще й вид мистецтва, як, наприклад, кіно. До речі, про кіно. Коли воно тільки з'явилося, то представляли себе кінематографічний атракціон, на якому люди показували невеликі відеофрагменти, і це було у ті часи одним із способом розважитися. Проте з часом та з розвитком технологій фільми з розваг переросли у серйозне мистецтво. І зараз майже ніхто не скаже, що такі фільми, як «Ціна правди» чи «Список Шиндлера» не можуть існувати, тому що кіно – це розвага, та воно не може піднімати серйозних тем. Що я можу сказати у висновку? Рано чи пізно до людських мас дійде, що відеоігри стали повноцінно новим мистецтвом, а не лише способом, щоб розважитися. Змінюється покоління та ставлення до деяких речей, а значить, як і з кіно, рано чи пізно ігри та ігрова культура стануть чимось більше в уявленні багатьох людей. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та не забудьте написати коментар, щоб продвинути це відео гору по Ютубу. Також не забувайте, що в описі під цим відео ви можете знайти посилання на мій телеграм-канал, на якому кожен день майже виходить цікаві новини. Також у тому самому описі зможна знайти посилання на мою чашку кави та дякую, якщо хочете підтримати мене або мою команду. На цьому це все. Побачимось на наступному тижні.